Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо «Дніпра». Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. І сьогодні в нашій передачі говоримо про те, як у Дніпрі нині перевіряють бізнес на дотримання трудового законодавства та про те, як допомагають релокованим підприємствам. У Дніпрі нині 27 тисяч підприємств, де працюють понад 410 тисяч осіб, а ще більш ніж 30 тисяч ФОПів, які також мають найманих працівників. Загалом у місті близько 500 000 працівників. Це найбільша кількість за останні 5 років. Нині інспекція з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради проводить перевірку їх роботи. Стежить, аби всі офіційно були працевлаштовані, а відтак мали можливість піти на лікарняни у відпустку, зберігати соціальний трудовий стаж, від якого залежить розмір пенсій у майбутньому. Також, щоб не порушувалися строки виплат зарплат, їхній розмір і була нарахована індексація. Запрошення трудового законодавства нині передбачається 5 видів відповідальності. Це дисциплінарна, матеріальна, адміністративна, фінансова, кримінальна. Про це повідомили у міській раді. Тож, як перевіряють бізнес та які знаходять порушення, і далі про це розповість очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич. У Дніпрі працює 27 тисяч підприємств, де працює понад 410 тисяч містян та внутрішньопереміщених осіб, а ще понад 30 тисяч суб'єктів господарювання – це фізичні особи, підприємства, які також використовують найману працю в своїй діяльності. Загалом у місті біля 500 000 працюючих, і це найбільший показник за останні 5 років. Завдання інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради – це захистити кожного працюючого та надати додаткову консультації з приводу виконання чинного законодавства трудового роботодавцем нашого міста. Також ми стежимо за тим, щоб всі були офіційно працевлаштовані, а значить мали соціальні пакети, можливість піти на лікарняний, аби не порушували строки виплат заробітних плат та дотримання відбувалося щодо розміру цих заробітних плат. Ми також гарно розуміємо про те, що заробітна плата прибиральниці та керівника підприємства не можуть бути однаковою, і якщо така ситуація має місце на підприємстві, то найскоріше відбувається приховування розміру заробітної плати керівника, і за це також передбачена фінансова відповідальність за те, що виплата заробітної плати відбувається в конверті. Також особливу увагу ми приділяємо тим, щоб дотримання відбувалося чинного законодавства з питань праці в частині надання всіх пільг і забезпечення реалізації всіх прав тим працівникам, які зараз служать в Збройних силах України. І покарання за порушення трудового законодавства в воєнний час ніхто не відміняв, і тому ми хочемо нагадати всім керівникам роботодавці про наявність відповідальності за порушення трудового законодавства, і цих відповідальностей декілька видів. Це і дисциплінарна, це матеріальна, адміністративна, фінансова, а також кримінальна відповідальність, також передбачена за порушення трудових прав. При цьому такі види відповідальності будуть застосовувати незалежно один від одного, тобто окрім накладення штрафу на підприємство, його керівника можуть притягнути до кримінальної відповідальності. І також ми хочемо повідомити керівників роботодавців про те, що зріс розмір фінансових санкцій, які накладаються в разі виявлення порушення трудового законодавства, а саме – за кожного співробітника, що працює без оформлення трудового договору, штрафна санкція може сягатиме до 200 тисяч гривень за одного працівника, якого виявили, що та людина працює без оформлення трудового договору. Також за недопущення до проведення перевірки, оформлення людини не на повний робочий час, той час, коли людина працює повний час або понаднормово, а також за несплату єдиного соціального внеску, передбачена відповідальність в виді фінансової санкції в розмірі 170
тисячі гривень. І за порушення строків виплати заробітної плати, інших виплат більш як за один місяць, чи виплати їх не в повному обсязі, це фінансова санкція складатиме 20 100 гривень. А також окремо хочу нагадати, що за використання коштів, які мали керівник роботодавця спрямувати на виплату заробітної плати, на погашення заборгованості по заробітній плати, а використання на інші цілі, також передбачена кримінальна відповідальність. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про те, як у Дніпрі допомагають релокованим підприємствам. До Дніпра за програмою релокації з територій, які наближені або перебувають у зоні бойових дій, переїхало 56 підприємств. З них 14 вже розпочали виробничу діяльність. За 2022 рік від релокованих підприємств до бюджету Дніпра надійшло понад 4 мільйона гривень податків та зборів. Серед підприємств є й ті, що розробляють, виготовляють та монтують складне гірничо-шахтне обладнання, складники до нього, виготовляють обладнання для хімічної, нафтопереробної та газовидобувної промисловості і металургії. Є й декілька підприємств легкої та харчової промисловості. Як саме працюють ці підприємства, про це далі розповість начальниця управління регуляторної політики та розвитку підприємництва Департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради Ірина Журавльова. З початку воєнного стану у нас у державі діє програма релокації. По всій Україні вже понад 800 підприємств перевели свої виробничі потужності у більш безпечні регіони. З них вже десь близько 600 підприємств повноцінно працюють. Саме до міста Дніпра за програмою релокації переїхало на сьогодні 56 підприємств. З них 14 працюють у сфері, саме ми кажемо, про виробництво. Це підприємства з таких міст, як Лисичанськ, Краматорськ, Маріуполь, Дружківка, дуже багато регіонів. І міська влада опікується цим питанням, бо завдяки саме нашій підтримці ми за 2022 рік мали надходження до бюджету міста 4,5 мільйона гривень сплати податків та зборів. Це також дає змогу працевлаштувати населення міста і тих внутрішньопереміщених осіб, які до нас приїхали. Це важливе питання соціального забезпечення. Допомагаємо таким підприємствам з розміщенням у гуртожитках, у якихось там шелтерах, з тим, щоб умови для життя таких людей були цивілізованими, приємливими для життя та праці. Також міська влада опікується, щоб у підприємців, які перевели свої потужності, були виробничі приміщення. Бо це теж дуже складне питання. І люди, які до міста приїздять, вони ж не знають тут, по суті діла, нічого. На виробничому підприємстві «Вілюта», яке вже понад багато років працює в сфері легкої промисловості, зустріч керівника цього підприємства з керівником підприємства, також швейного виробництва, яке переїхало з міста Лисичанськ, і зараз перепрофілює своє виробництво на продукцію для наших збройних сил. І ми сподіваємося, що коопераційні зв'язки спрацюють і буде можливість і випускати продукцію, і використовувати виробниче обладнання та приміщення. Одне з підприємств, яке переїхало до Дніпра, це шведське підприємство. Після повномасштабного вторгнення вони вирішили урятувати бізнес і переїхали у більш безпечне місце. Раніше підприємство розташовувалося в Лисичанську. Як нині облаштувалися на новому місці та як їм допомагали у Дніпрі, розповість керівник релокованого підприємства Дмитро Косілкін. Ми самі з міста Лисичанську, Луганської області, в Дніпро переїхали вже
перед Великоднем, і тут вже основали своє, ближче до червня основали своє виробництво, скажімо так, відновили. До війни в нас працювало 12 людей, це Костяк, це основна команда, з якою ми працювали. Після релокації ми зараз відновилися спочатку до 7 одиниць, потім, враховуючи те, що був блекаут, нам прийшлося шукати нове приміщення. Ми зараз скоротили штат до 5 осіб і працюємо таким маленьким составом, намагаємося працювати. Ми від початку релокації почали відшивати військово, почали відшивати з підсумків, ну перше те, що у нас була це аптечка, потім нам почали спілкуватися з військовими, і нам приносили інші підсумки, і таким чином ми з підсумків дійшли до РПС, ременно-плечової системи. Потім прийшла осінь, ми почали шити водонепроникні почви, тому що ми основна специфіка нашого виробництва – це дитячий водонепроникний одяг, це лижні комбінезони ми шили. І таким чином ми почали відшивати пончо. Навесні ми привезли білої тканини, яку ми відрукували у Піксель замість дитячого малюнку. І відшили першими в Україні Піксель і мультикам пончо. Враховуючи те, що в нас ще була машина для герметизації, ми проклеювали шви, і таким чином пончо були повністю водонепроникними. От, нас помітили волонтери, і зараз ми ближче до осені почали ще відшивати дитячі речі, і в зиму зараз відшили зимову колекцію, починаємо вже з весняної. Від початку, коли ми перевезли обладнання, обладміністрація дуже сильно допомагала таким чином, що були представники, які не те, що не треба було їхати, замість цієї бюрократії, вони приїхали на місце, вони самі допомогли, замість того, щоб їздити, обмінюватися паперами, вони використовували нову пошту, вони зробили все, щоб нам було краще. Да? Потім ми вже познайомилися з центром зайнятості, де шукали працівників. Буквально там за 2-3 дні нам організували зустріч з безробітними, які стоять на обліку. Потім познайомилися з адміністрацією міста і таким чином постійно на зв'язку. Тобто я можу сказати, що якщо є проблеми, воно так постійно може задавати, всі відкриті, по-перше. Да? Можна задавати питання, які є у підприємців, і з будь-яким питанням або не вирішується на місці, а передається якісь контакти комусь, і в будь-якому випадку супровід постійний, і те, що, знаєте, там підказали щось і забули, да? Тобто постійний такий фідбек, вирішилось питання, не вирішилось, постійно в пошуку до того часу, поки не вирішиться питання. Ми зараз на етапі перемовин, да? Тому що ми попередньо поспілкувалися о тому, що нам потрібно приміщення, домовилися під час брифінгу якраз зустрітися, подивитися приміщення, подивитися локацію, де зручно-незручно, тому що в такому випадку швачкам треба якось добиратися і цю логістику треба буде роздивлятися як такову. Ми можемо розміститися, попередньо вже домовилися, що це буде десь порядка 10-12 машинок, які вже є тут. Можемо, дійсно, ще привеземо своє обладнання, яке ми зможемо використовувати для пошуття. Релокованому підприємству допомогло одне з підприємств Дніпра «Велюта». Вони безкоштовно надали цех з машинками. Нині на підприємстві працює більше 200 людей і більшість з них – це переселенці, розповіла директорка підприємства «Велюта» Людмила Лупольчук. 1996 року ми розпочали свою діяльність. Розпочали її з маленького приміщення в житловому будинку, цокольний етаж. Там було всього-навсього 10 машинок. А от зараз ми вже виросли до такого підприємства, на якому ми з вами знаходимось. На сьогоднішній день у нас працює понад 200 працівників. На нашому підприємстві на сьогоднішній день багато є переселенців, які прийшли до нас з других міст, є з Маріуполя, є з Луганщини. На сьогоднішній день ми беремо навіть без не фахівців, скажімо так. Ми беремо і ми обучаємо тут людей. Операцію вивчили одну, і воно пішло. На сьогоднішній день, я цим навіть пишаюся, я думаю, не всі підприємства можуть собі це дозволити. Ми беремо людей і ми їм платимо. Тобто привикли так, що хтось повинен платити за обучення, да? А ми навіть беремо людину, ми розуміємо, що людина приїхала, їй треба робота, тому ми їй платимо. Прийшла людина, ми їй вже платимо гроші. Вона ще нічого не вміє, ми її навчаємо і ми платимо. Розпочинали ми свою діяльність, ми шили спецодяг.
шили потім постір для «Укрзалізниці». А на сьогоднішній день ми працюємо, це постільна білизна, подушки, ковдри, на матрасники, і є у нас тех, матраси ми робимо. Тканину ми закупляємо напряму, йдуть прямі поставки з Пакистану. Військові ми шили, ми працювали з «Червоний Хрест», ми з ними працювали волонтерські круги, і на початку війни ми також шили футони для ліжка, ми шили розгрузки. Ну, на жаль, це не наш профіль. Ми зараз дуже багато, у нас роботи дуже багато. От зараз є замовлення, 10 тисяч подушок нам треба зробити швидко, ще на позавчора. На жаль, зараз, ну, дуже, професія швачка, вона навіть себе виживає. Вже ми про це спілкуємося і з навчальними закладами, і з коледжем. Дуже важко набирається. Чому ви вирішили тут зробити свою підготовку? Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І сьогодні ми говорили про те, як у Дніпрі перевіряють бізнес на дотримання трудового законодавства та як допомагають релокованим підприємствам. Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі! Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».